Сі Цзінпін збирається приїхати в Москву. Лукашенко прилетів до Ірану, а Навальний отримує Оскар. І це при тому, що туди не пускають виступити українського президента. Мовляв, виступ буде політичним. Підпишіться на канал, поставте лайки, і дзвіночок, і зараз ми з вами про все розберемось. Поїхали Сі Цзінпін, як повідомляє Wall Street Journal, на наступному тижні. Збирається приїхати. В Росію зустрічі з Путіним не анонсують, видимо, не готуються, але насправді підготовка відбувається. Пісков постійно крутить своїми вусами, але ми бачимо, що Пекін дійсно збирається приїхати в імперію зла. Це ми бачимо і по тому, що Сі Цзінпін на тому тижні переобрався на третій термін, і, скажімо так, що називається, оформив усі документи, і це буде його перший візит. зрозуміло, що. Пекіну невигідне надзвичайне послаблення Росії, яке сьогодні на полях бою робить Україна. Йому це невигідно, і він хоче приїхати врятувати молодшого диктаторського партнера. А Путін, який просів дуже сильно в санкціях і на полі бою, для прикладу під Бахмутом українська армія просто добила угрупування Вагнера. І Вагнер сьогодні як стратегічна ціль і стратегічна суперзброя Путіна, вже не працює, вже немає ніякої перспективи. Тому зрозуміло, що сіл летить підтримати його, можливо, навіть зброєю. Але в той же час не треба надзвичайно сильно переоцінювати цей візит, тому що ми розуміємо, що постачання зброї Китаєм в Росію, чи це через прокладку Білорусь, чи через прокладку Північна Корея, все рівно призведе до надзвичайно великих санкцій, які Пікін зрозуміло, що отримати не хоче. Слідкуємо за даною ситуацією, дивимось, наскільки. Сі буде близький до Путіна, от, але дійсно Путін готується зараз до своєї останньої атаки. Ну і, зрозуміло, що намагається зібрати всіх своїх союзників. Далі Лукашенко прилетів в Іран і зустрічається наразі. О, якраз в ці моменти, з керівництвом да даної країни. Зрозуміло, що це уже демонстрація. Ці два візити це демонстрація сформованої коаліції, коаліції зла. Росія, Білорусь, Іран при підтримці Китаю. Бо сьогодні вже західна розвідка говорить американська і британська про те, що Китай через Aliexpress поставляє деталі для шахедів. тобто Китай теж має, скажімо так, дотичність до постачання зброї або як мінімум деяких її. Елементів потім ця зброя летить а, в Росію, звіти а, атакують або з Росії, або з Білорусі атакують українські міста і цивільні об'єкти. Лукашенко зрозуміло, що полетів під прихованим візитом. А говорить він, що приїхав туди домовлятися за будівництво промислових об'єктів про будівництво сільськогосподарської інфраструктури, але зрозуміло, що це булшит. Вусата гнида приїхала туди домовлятись за зброю. Він сам в своєму виступі сказав, що мовляв, до цього ми не працювали, нічого не було. Навіть за минулий рік їхній товарообмін виріс до 100 мільйонів доларів, що насправді смішна сума. І це при тому, що він виріс в порівнянні з попередніми роками втричі. Тобто зараз його прислали не за аграрко домовлятися, а якраз таки передали повідомлення від Путіна. Він привіз туди кур'єрську пошту, а назад має договоритися за поставки зброї в Білорусь. Сьогодні цей чотиригранний союз буде намагатись протистояти на полях бою в Україні проти заходу найбільш сильного блоку у світі. В той же час для нас дуже важливо зробити так, щоб ця війна перекинулась і на саму Білорусь, і на Росію. Для прикладу, Ізраїль уже почав дуже серйозно говорити про те, що може атакувати Іран. І сьогодні вже військово-політичне керівництво Ізраїлю говорить про те, що вони будуть. Атакувати ракетами або можуть атакувати ракетами розробки іранських військових вчених це для прикладу і ядерна зброя, і зрозуміло, що виробництво шахедів та балістичних ракет, які вони теж можуть постачати в Україну, точніше так проти України в Білорусь або Росію. Іран сьогодні імперія. Затхла потонувши, дуже принижена, і він намагається шукати точно таких же союзників. Ну зрозуміло, що краще ніж Росія ви ніде не знайдете. От тому зараз Лукашенко там знаходиться. Будемо дивитися щодо поставок більш за все, що це будуть поставки напряму в Росію. Ми от, хоча частково для того, щоб атакувати, наприклад, по Києву шахеди теж можуть завозитись і в Білорусь. Тому в даному випадку дивимося не тільки на атаки ізраїльтян по території Ірану, але і скажімо так: можемо пообіцяти Лукашенко, що прильоти в Білорусь теж будуть і. Підбитий і виведений з ладу літак, яким, скажімо так, сам зламався два тижні тому. Це найменші квіточки, які стануться з е, білоруським диктатором. Ну і третя річ дуже така емоційна, порожня насправді, але емоційна, е, яку сьогодні обговорює Україна весь ранок, попри те, що навіть в нас в місті тривога. От і всі в очікуванні і обстрілів. Але тим не менше, країна обговорює бутерброд Навального політика, який так радів окупації Криму, політика, який так хизувався своїм путінським імперіалістичним націоналізмом. От правда, потім його Путін запроторив за грати. Він злив перед цим революцію 13-го року. Революцію, після якої вже могло не бути Росії, або Росія могла би бути іншою. Він це все програв сьогодні, сидить в тюрмі, а його сім'я попиває коктейлі на червоній доріжці академії, тому що їм сказали, що їхній фільм отримає о май гад, Оскар. ви скажете, так це ж політичний фільм? А Україні Оскар відмовив виступі зеленського, тому що зеленський політик. Ну так, це подвійні стандарти. Російська діаспора, кіношна діаспора, ці всі різні раднянські їм похожі напряглись і почали працювати в напрямку того, щоб, мовляв, представити російську опозицію, так звану опозицію на червоній доріжці. Аналогічні речі вони робили в 22-му році в Каннах, коли за гроші російських олігархів виставляли російські фільми, теж типу опозиційні. Ну, от ну і демонстрували, що ось дивіться. Путін зло, але ж типу, є, начебто там світлі промені. Ну поки що ми цих світлих променів не бачимо. Навпаки, аналітично я можу сказати, що Путін грає в аналогічну історію, в яку він грає в Білорусі. І Навальна це друга Тіхановська, коли чоловік сидить в тюрмі, як гарант того, що вона буде говорити і поводитись саме так, як треба. А він буде імітувати, що, начебто, є опозиція і Навальна, і Ціхановська це дві консерви, які е, управляються Путіним, і які завдання яких е, імітувати, імітувати наявність опозиції, яка буде дозволяти змогу, наприклад, з російських олігархів знімати санкції. Ви чули нещодавно, що велика кількість російських так званих лібералів підписалася за зняття санкцій з Фрідмана. Зрозуміло, що для вас це смішно, а вони за це зрозуміло, що отримують. Гроші в той же час це не новий лист, просто всплив він нещодавно з таким додатковою критикою. Здавалось би, ви ж ти помали б виходити боротися за звільнення від режиму. А ви сьогодні займаєтеся відмиванням грошей і зняттям санкцій з російських путінських олігархів. Ще одна річ дуже важлива: що Навальний, який так ріяно захищав окупацію Криму, який навіть в Твіттері постійно писав, що мовляв головне, що ми з Кримом Крим за Крим будемо боротися. Крим, ніби роботи, значить, не будем. Ну, От сьогодні він сидить у в'язниці, нічого зробити не може, і заяви його, що Росія повинна бути республікою, звучать надто слабко. А його попрічники, типу, е Ну, зараз я вже і не пам'ятаю, як їх згадати. Е, які дають інтерв'ю Гордону. Е, теж роблять дуже неоднозначні заяви. Чичваркін згадав його. Роблять неоднозначні заяви. Мовляв, вони всі там лібертаріанці, але окупація України повинна продовжуватись. Але після цього ми вас окупуємо і повинні, ми повинні бути братськими народами, тому що у вас немає права ображатися на великий Російський народ Розумієте, ось ця дволікість і двозначність і постійне бажання нас колонізувати і їхньої влади, і їхньої опозиції, говорить про те, що в сортах лайна розбиратись не треба. Треба перемагати їхній режим, перемагати їхню державу. Тому що ця опозиція це частина цієї влади. І Якщо ми хочемо послабити режим, то цю диктатуру ми повинні знести і просто перетворити її в пух і прах. Але насправді ми над цим працюємо, причому дуже сильно і прильоти в під в Петербург, яскраво тому демонстрація. І в Росії вже піднімається дуже багато питань, в тому числі серед російських лібералок, які живуть сьогодні в вільності. що мовляв, ай яй, -яй українці нарушають закон як це Так можна було діяти прильоти в Росію. Або, наприклад, коли кажуть, що в мобіків стріляти не можна, бо цим дівчаткам їх жалко. Розумієте, і ось в цій парадигмі вони намагаються е, затикати нам рот, вони намагаються перебігати нам дорогу і бігти, і нести свої оці так звані антипутінські меседжі, які насправді тільки цементують путінізм. Але в даному випадку е, ми все рівно їх. Переможемо і інформаційно, і в військовому плані, і в політичному, ще й змусимо їх заплатити репарації. Друзі, в мене до вас коротке питання, чому Захід допускає такі помилки по відношенню до путінського режиму і до цієї імітованої так званої опозиції. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок, і найголовніше підпишіться, підпишіться на канал. Нам ще 5 тисяч і нас буде 100. Дякую вам. Дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бажаю безпечного дня, не дивлячись на всі тривоги. Перемога за нами.